Всіх вітаю. Кому цікава така тема, дивіться. Лівочка 280 кг тут ячменя. Ячмінь просто з-під комбайна. Взяв його ящика, обично пластмасового, відрами всипав, пересіяв, забив. Не віяв ніяк, воно мені не треба, тому що це не основний заробіток, а для того, щоб виробити землю. Вчора я тут горав. Хто хоче подивитися цікаві фрагменти, то тут дивіться коротеньке відео. От, а відосик зараз про те, як посіяти бомж-варіантом. Ось таким бомж-варіантом посіяти як пшеницю, ячмінь, що-небудь. Ось тут я сіяв пару днів назад теж розкидачем. Дисковою борною я його придискував. Дивіться, як чітко воно виходить. Тобто це старий провірений спосіб, ще діди наші так робили. Сіє, дивіться, навіть рядки, як від сівалки. Нічим не хуже, я вам скажу. От. І вчора я тут згорав, і зараз тут ще засію, приїду тоді дисками опять закаткую. Як опіділитися, наскільки відкрити дірку і що робити, щоб посіяти. Дивіться, розкидає аж сюди. Ось де лежить. Тобто все до трактора, виходить таке раз. Два, три, чотири, п'ять шагів в одну сторону. П'ять шагів в одну сторону. Берете, засипаєте там 25 кг. Відміряєте кусочок землі 10 соток. Відкриваєте дірку, розкидаєте і дивитеся. Якщо у вас влізло якраз на цей город, значить норма висіву нормальна у вас. Якщо осталося, значить треба що? Помаліше їхати або більше дірочку відкрити в розкидачові. І так собі оприділяєтеся, запам'ятаєте тахометр, скільки показував, і буде у вас все чітко, і так можна розкинути. Можна загорнути як культиватором, мені подобається дисковою борною загортати. Чому? Тому що воно трошки бере гліпше його, як-не-як, більше вологи там залишається. Ось такий городик, вчора горав, до півночі горав, по нагору ось такі фрагменти є. Дивіться, все чітко згорено, а тут якась херня. Чому? Тому що тут камінець. Такий здоровецький камінець ось тут. Тут один, там ще є. Тут участок, який не оправлявся років. Я відколи ораю, то вже 15 років я точно бачив, що тут нічого не рвалося. Тут є такі городи, що оброблялися, а вся середина вся. От, але зоралося нормально. Для чого я сію? Тому що треба її ще більше розробити. Це перша оранка за ці роки. Розробиться земля, потім посіється капуста. От. Оралася земля така, чорнозем. Дивіться. Мокрий. Мокровато було вчора. Заїхав спочатку, то до 30-ки хотів заорати глибиною. Ну, було тяжко. Бувало такими місцями, що є обороти на двигуні. І так тільки і падаю аж до нуля, і він не буксував. А бувало таке, що їдеш на оборотах, і він просто стає і починає буксувати на одному місці. Ось така тут земелька інтересна. І ще плюс камінці. То тоді трошки зробив менше, і зменшив глибину, я його зорав. От, були пару камінців. По часу тут землі, виходить, гектар, 15 соток. І з тим, що я бігав, ролики знімав, ці камінці відкопував. Ось видно як, там ще є. Зайняло часу 4 години 20 хвилин на те, щоб згорати гектар. Гектар орався по кругу. По кругу це 4 години 20 хвилин зайняло. З тим, що бігав ролики, знімав і камінці викопував. А по мотогодинах це зайняло 4,7 мотогодини на гектар і 15 соток. Скільки солярі пішли, не можу сказати, бо приїхав туди з полубаком, тоді ще мені посланець привіз, ще топлива, трошки пішло, бо було тяжковато, гралося, я думав, ще хуже буде. Такі діла. В кабіні було тепленько, одне вікно було відкрите, я орав в футболці. Дивіться ще, яка тема, чим хороший трактор з нерівною підлогою. Так як тут на городі багато камінців, треба було на стрьомі такому грати. Горалось тяжко, тому що нога була завжди на поготові, ось так. Тобто вона якби стоїть ось тут, ну і на педальці.
І якщо тільки друг плуг чіплявся камінцем, і хоп, і вже є на стіпленні. Розумієте, да? Тема. Тобто, нога вже там, ну якщо тільки камінець, ава, ти вже там. А якби були подвісні педалі, да? Тобто, ну, поки ти там роздуплися, то вже там лишишся з одним корпусом. От. Урав з цим одним відкритим вікном. Було жарко в одній футболці. Кудою заходить сюди тепло. Дивіться, по-перше, гріється ж міст. Міст, коробка, оце все гріється раз. Ось через ці дюри. Ось там з-під низу ще жене воздух з-під капота. То ніч була така холоднувата вже, але в салоні було досить приємно. Це я з відкритим вікном горав. І навіть так жаркувато було. Ну, два нихі відкривати, бо можна продути спину і буде капець. Ось такі діла. Хто хоче посіяти, сіяти це надійний спосіб. Бачите як? 280 кілограм, як я вже казав. І зараз засію. Їздю я по кругу. По кругу. І так воно все засіється. Там, в тому кінці, що як почав орати, там бузина. Соток 5 бузини, коротше. Такої, що просто капець. Плуга всадив. Метра два проїхав, він став колом, коротше, не їде, бляха. 30 його рати не хотів, коротше, на глибині з цим курінням. То там трошки менше було. І ще були такі варіанти, нюанси. Вираєш, все хорошо вирається, тільки починається обороти падати. То я що робив? Навісочку чуть-чуть перепіднімав, зовсім трошки. І скидав сплаву ще, ну, щоб воно на навісі було. Таким чином трошки воно ще нагружало задні колеса. Вже не така була пробуксовочка. Ото. Отак і горалось. Десь на плаваючому, десь так. Бували фрагменти, що грав з блокіровкою. Тут є дивіться, під горбок, ось так. Туди під горбок, а тут з горбка. Ото там були пару фрагментів таких, що їдеш на великій скорості. Ну як на великій, на всіх оборотах. Їдеш, такі гоба, і на тобі стаєш чомусь. Попадають такі куски землі. От. Де в склад зорано. Дивіться, чим хорошо. І я бували такі, бачите, тут перію було, капець. Але в основному воно нормально. Чим хорошо орати трьохкорпусним плугом, ну, з великим захватом. Тому що ось, дивіться, яка борозна вийшла. Третій корпус практично відбирає за колесом. Це десь тут. Там вон ще один камінець, де оте перегори непогано. Там одесь є один, де теж ті брили. А тут треба дивитися, бо я не пам'ятаю. Ось така земелька. Вон там камінюка. Точно знаю. Це зараз я засію. Візьму цього щупа. І де оцього такого хреново нагорене. Оце ж я тут плуга виймав, щоб не зацепити. Ну, коли зацепив, вже тоді починаєш виймати плуга. Десь тут оцей камінець. І буду ходити шукати після засіяного. Треба щупом, бо так не видно. Десь тут от в цій кемі, десь тут такий здоровецький камінюка є. От щупом зараз буду ходити і щупати, де він там є. Земелька така у нас, коротше, що нема, і є камінець. І навіть якщо там його не було, через рік, через два його там можна зловити буде. Діла. До речі, штуку цю не хуже сіяти, чим сівалкою. І дуже швидко, я вам скажу. І як я вже вам показував по сіві, то нормально так само сіє. Ну, борозна мені подобається. Отлично. А, час, по часу це було 4 години 20 хвилин, це при тому, що там з обох сторін пообгорував я. З тої сторони обгорав по пару раз. Ось такі діла. Хай вам всім щастить, гарних врожаїв, хто захоче сіяти, хто вже посіяв. От. Дощу, снігу всім, щоб все було добре.